Доброго дня, шановні колеги. Дякую за таку чудову конференцію. Дякую за те, що приєднались. І хочу розказати трошки про наш досвід роботи нашого центру дитячої нейрохірургії, про те, як ми почали впровадити нейрофізіологічний супровід і при хірургії епілепсії також. Сучасний стан проблеми. Кількість хворих з фармакорезистентним перебігом епілепсії, за даними багатьох авторів, складає 30-40%. Серед цієї групи хворих велику частку посідають пацієнти з довготривалими епілепсіями, асоційованими з пухлинами низького грейду. Досягнення нейровізуалізації та нейрофізіології дозволили розрізняти тонкі вогнищеві структурні ураження, пов'язані з епілепсією, і покращили наше розуміння складної функціональної значимості цих уражень для генерації судом. Також резекційна хірургія є найефективнішою терапією. Нейрофізіологічний супровід пацієнтів з довготривалою епілепсією, що асоціюється з пухлинами, це невід'ємний аспект сучасного надання допомоги. Тривалий відеомоніторинг – це повинно стати рутинним дослідженням центрів, де проводиться хірургічне лікування епілепсії. Бо відеомоніторинг призначається для прихірургічного обстеження пацієнтів, грає провідну роль для визначення локалізації епілептогенної зони, планування діагностичних протоколів, трактування даних нейровізуалізації. Він потрібний для контролю ефективності протиепілептичної терапії та хірургічного лікування, а також потрібен для вирішення питання про можливість скасування прийому антиепілептичних препаратів при досягненні клінічної ремісії. Також до нейрофізіологічного супровіду відноситься інвазивний ЕГ-моніторинг в якості передопераційної підготовки і інтраопераційний нейромоніторинг, який включає кортикографію, картування функціональних зон кори головного мозку, мультимодальний ІОМ і операції в свідомості. Епілепсія асоційована з пухлинами головного мозку. Що ж це таке? Трошки літературного огляду. Гліоневральні пухлини часто пов'язані з вадами розвитку кортикального зону і з вогнищевою кортикальною дисплазією в 40-80%. Також пов'язані з гіпокампальним склерозом від 2 до 25%. Ці стани є найпоширенішими причинами фармакологічно-некурабельних епілепсій. Хірургічне видалення пухлин головного мозку є другою за частотою операцією при вогнищевих епілепсіях. Епілепсію, пов'язану з пухлинами головного мозку, можна розділити на дві великі групи. Це епілептичні припадки без інших симптомів, і, як правило, це високодиференційовані пухлини, що вражають дітей та пацієнтів молодшого віку. І епілептичні припадки з неврологічним дефіцитом. Частіше низькодиференційовані пухлини у пацієнтів середнього та старшого віку. В групі епілепсії, асоційованої з пухлинами низького грейду, в курації рекомендована перевага епілептичних аспектів, і головною метою лікування це є контроль епілепсії. А в групі пацієнтів з високим грейдом онкологічні аспекти лікування повинні переважати відповідно до прогресуючого перебігу новоутвореної хвороби головного мозку. Гістологічні характеристики пухлин впливають на їх схильність до виникнення судом. Гангліогліоми є найбільш поширеним новоутворенням, що викликають вогнищеві епілептичні розлади близько 40%. Гангліогліоми можуть виникати в будь-якій
частині центральної нервової системи. Хоча скронева частка є найбільш поширеним місцем локалізації. Зустрічаються також в лобі, в лобній часті, оптичному шляху, мозочку і пінеальній ділянці. І на представлених сканах і картинках ганглієогліома і мезотемпоральний склероз, подвійна патологія, зображення в режимі флаєр Т2, Т1 режимах, які демонструють атрофію гіпокампа з гіперінтенсивним сигналом на флаєр. І також можемо бачити, що іпси латеральний скроневий ріг розширено. Контрастне посилення буде, показує нам, що є кальцифікація оптичного тракту. І в гістологічному матеріалі є неопластичні ганглійозні клітини, які утворюють дезорганізовані кластери. І також в гіпокампі є гіпокампальний склероз першого типу з важкою пірамідальною втратою кліток в секторах. Наше спостереження. Пацієнт 7 років звернувся зі скаргами на часті до 4-5 разів на добу нападами, посмикування рота, розладом мови, іноді поворотом голови в бік. Одноразовий напад був стратою свідомості і генералізованими симптомами. Пацієнт хворіє 2 місяці. На МРТ було виявлено об'ємне утворення правої скроневої частки, яке помірно копить контраст і має перифокальний набряк. На ЕГ виявляється стійке вогнище епілептоформної активності у вигляді паттерну гостра повільна хвиля в правих скроневих відведеннях і дезорганізацію ритму з грубим уповільненням в тих же відведеннях. Протисудомна терапія була призначена без ефекту вальпрати. Також був втрата маси тіла, блювота. Призначили карбамазепіни, став добре переносить, але кількість нападів зменшилася всього до 2 на добу. Призначали топірамат. Пацієнт краще переносив терапію, напади зменшились, але не було повного контролю, тому, звичайно, вирішено було видалити новоутворення. Хірургія, бачите результат хірургії, це тотальне видалення новоутворення. Проводився також інтраопераційний супровід, використовували соматосенсорні викликані потенціали для контролю судинного стану головного мозку, контролювали ішемію півкулі, все було добре. За даними гістологічного дослідження, отримали ганглієоглійому грейд 2. Після операції не було жодного нападу. Шкала Енгел 1А-клас. Пацієнт зараз приймає топірамат в дозі 3 мг на кілограм на добу. І катамне спостереження у нас 4 роки. Дисембріопластичні нейроектодермальні опухолі ПНЕТ є пухлинами з кістозним компонентом. Були описані Дюма Дюпортом і співавторами ще в 1988 році як типові кортикальні пухлини. Вражають дітей і більш молодих людей і мають фармакорезистентний вплив епілепсії. Частіше за все ДНЕТ розташовано в корі скроневої частки, скронево-мезенхіальній ділянці. Рідше ДНЕТ були описані в ектопічних місцях, наприклад, прозора перегородка, хвостате ядро, таламуси, базальні ганглії, мозочок, третій шлуночок і навіть стовбур головного мозку. ДНЕТ справа – це демонстрація літературних джерел. Бачимо фронтальні Т2 і сагітальні Т1 скани, які візуалізують кістозне кортикальне утворення. Воно добре демарковане, без перифокального набряку і майже не накопичує контраст. Гістологічне дослідження тумора, специфічний гліоневральний елемент мається.
Кора прилегла до пухлини з аномаліями кортикального ламінування, що сумісне з фокальною кортикальною дисплазією типом 3B. Пілоцитарна астрацитома є найбільш поширеною формою гліому дітей, яка вражає в перші два десятиліття життя людину. Супратенталіальної локалізації рідше описана локалізація в ділянці хіазму, гіпоталямусу, базальних ганглів і таламусу. Судоми являють собою один з найбільш поширеніших симптомів і відносяться до довготривалих хронічних епілепсій. За літературними даними, тотальне видалення впливає на довгострокове виживання. І на рисунках бачимо пілоцитарну астроцитому на сканах правої лобної ділянки, МРТ-скани в режимах Флаєр, Т2, Т1 візуалізують кортикальне підкіркове утворення з кистозним компонентом з мінімальним мас-ефектом. За гістологічним дослідженням, це тумор, гліальні елементи з однорідними ядрами і чисельними еозинофільними зернистими тілами. Наше спостереження подібного випадку. Це пацієнт, 8 років, хлопчик, з об'ємним процесом лівої лобної ділянки, фокальними судомами без генералізації, верхнім спастичним правостороннім монопорезом. У скаргах головний біль, слабкість в правій руці, судомі в правій руці. Анамнез хвороби. Хворіє кілька місяців, коли з'явився головний біль і підвищена стомлюваність, пацієнт знижив успішність в школі. На сканах ми бачимо контрастування з накопиченням контрастної речовини. І без контрастування, без накопичень. Ну, і без контрастування. Проведена хірургія з тотальним видаленням утворення. Ми використовували інтраопераційний монітори, картували кору головного мозку, також мультимодальні використані методики, сомато-сенсорні викликані потенціали, МЕП. За результатами гістологічного дослідження отримали пілоцитарну астроцитому грейд 2. В неврологічному статусі в післяопераційному періоді парез правої верхньої кінцівки регресував. Рухи сіл і сила поновилися в повному обсязі протягом 3 місяців. Судом після операційному періоді не було. Шкала Енгел 1А клас. Катавне спостереження 6 років. Але в березні 2021 року, в минулому місяці, було виявлено продовжений ріст. І поки що хлопець спостерігається, і будемо вирішувати, що будемо робити далі. Наступний наш приклад. Пацієнтка 14 років з об'ємним процесом правої скроневої частки, нападами порушення свідомості, посмикування рота, тягне рід в лівий бік, обм'якає до 2-4 разів на добу. Анамнез хворіє кілька місяців, коли з'явились описані напади, а також підвищення стомлюваності і зниження успішності в школі. В неврологічному статусі в міжсудомному періоді свідомість ясна, контакт продуктивний, черепно-мозкова інервація була без патології, сухожильні рефлекси живі, без різниці, статика, координація в нормі. На представлених сканах бачимо неопластичний двокомпонентний процес в медіобазальних відділах правої скроневої частки. На ЕГ уповільнення ритму і спайків правих скроневих відведеннях. Хірургія, тотальне видалення неопластичного процесу правої скроневої частки. ІОМ-супровід проводився, сомато-сенсорні викликані потенціали для контролювання ішемії. Все було добре. Гістологічне дослідження отримали пілоцитарну астроцитому грейд 1. В післяопераційному періоді була відсутність нападів в періоді 2 місяців. Але далі виник регрес. Причому відмічали зміна формули напади, з'явились постприступні порушення мови і пам'яті. Проводилась фармака
терапія, до 4 протисудомних препаратів підбирали, але фармакорезистентний до терапії. На ЕГ з'явилося вогнище в лівій скроневій ділянці. Ми проводили декілька МРТ, високопольний режим, і все ж таки була виявлена фокальна кортикальна дисплазія лівого гіпокампу, яка почала так себе проявляти вже в післяопераційному періоді. Кота у нас спостереження зараз цієї дитини 2 роки, шкала Engel 2D, судоми змістились під час сну тепер у дитини. Ну, це не дуже впливає на якість життя, вона ходить до школи, навчається і можна так сказати, що досить відновилась дівчина. Ще одна пацієнтка 21 року, хворіє на хронічну епілепсію 4 роки, виявлена була фармакорезистентна форма, приймала більш ніж 4 препарати, підбір терапії був, і в високих дозах протисудомних препаратів, але без ефекту. Клінічно виявлялись скроневі вторинно-генералізовані тонікоклонічні судоми, в погані дні було до 11 припадків на добу. Остання терапія була ламотриджин лівіцетам суксилеп в високих дозах без ефекту. На ЕГ завжди було стійке епілептиформне вогнище спайк хвильової активності в правій скроневій ділянці. І пацієнтка зробила дуже багато МРТ-досліджень високопольних, але нічого не могли знайти. І тільки за даними клінічними і електроенцефалографічними, ну, не могли ми пропонувати хірургію цій пацієнтці. І вирішили зробити КТ, 64 слайсове було виконано, де виявлене кистозне утворення правої скроневої частки, яке накопичувало контраст. І далі ми вже змогли знайти це ж утворення на високопольних МРТ. Попало це в сканування. Тому запропонована була хірургія. Нами було видалення кістозного утворення правої скроневої частки, а не видалення всієї скроні. Ми використовували інтраопераційне картування кори за допомогою грідів. І отримали гістологію ангіому. Ну, трошки справки літературної. Ангіоми, ангіоцентричні гліоми, локалізуються в цереброкортексі, частіше в ділянках лобно-паріетальної та скроневої часток. Спостерігалось в нашому випадку повне припинення нападів післяопераційному періоді. Жодного нападу не було. Спостерігається вже 3 роки пацієнтка, шкала Engel 1 А-клас. Зараз приймає ламотриджин 200 мг на добу. Після операційному періоді рік приймала 3 препарата, і тоді вже було поступово відмінено 2 препарата, і так як ця молода особа дітородного віку, тому залишається на ламотриджині. Зараз і далі будемо спостерігати. Можливо, що буде повна відміна препарату. Ще один випадок наш – це пацієнтка, 6 років дівчинка, яка хворіє з 8 місяців життя. Спочатку були міоклонічні напади, тоді були вторинно генералізовані напади. Фармакорезистентний плин, підбиралося до 5 протисудомних препаратів без ефекту. Також було порушення мовного розвитку і поведінки. Дівчинка ще має шкірні невуси, дуже багато. Було проведено
МРТ-дослідження високопольне, де діагностований гіпокампальний склероз двосторонній, і також спектроскопія виявила збільшення лактату в цих зонах. За даними багатогодинних відеомоніторингів все ж таки визначили епілептоформне вогнище в правій скроневій часті. Інвазивний моніторинг ми не проводимо за технічних причин. Нами виконана амігдала-гіпокампектомія з ЕОМ-супроводом, сомато-сенсорні викликані потенціали використовували для контролю ішемії. Все було добре. В ранньому післяопераційному періоді напади у дитини збільшились, але протисудомну терапію ми не змінювали. Протягом наступного місяця напади припинилися, покращилася мова, поведінка дитини, і при контролю ЕЕГ ми не побачили жодних епілептиформних порушень. При гістологічному дослідженні було виявлено нейрокожний меланоз, який, бачите, уражує обидва гіпокампи. Нашкотамне спостереження 2,5 років. Приймає топірамат, зарантин зараз. Нападів немає. Шкала Енгел 1 А-клас. Ну, трошки філософії, да? Чому скронева частка все ж таки більш за все вражається? Ну, є декілька точок зору на це, і вони підтримують один одне. Як то? Імуноцитохімічні дослідження показують високу експресію підтипів специфічних глутаматних рецепторів, що впливає на гіперзбудливість нейронів в скроні. Також додатковий механізм, який підтримує епілептогенез, пов'язаний з дисбалансом збудження і пригнічення через зниження регуляції кількох субодиниць рецептора гамма-амінномасляної кислоти, які передбачають порушення гамкергічного інгібування. Інший потенціальний епілептогенний механізм, який пов'язаний з можливою роллю запалення в патофізіології епілепсії людини, що було показано в експериментальних моделях пухлин головного мозку тварин. В літературі також описані припущення про інші додаткові механізми збудливості при гангліогліомах, наприклад, гіпоксія і ацидоз, іонні зміни, осадження гемосидерина в перитуморальній зоні, що сприяє розвитку пухлин асоційованої епілепсії. І нарешті зв'язок з кортикальними дисплазіями, про що ми обговорювали і демонстрували наші клінічні спостереження. І це все необхідно враховувати при оцінці епілептогенності. Можемо зробити висновки, що подальше збільшення знань і краще розпізнавання всіх цих уражень серед наукової спільноти, неврологів, епілептологів, нейрофункціональних діагностів, радіологів, нейрохірургів, все це приведе до зміни існуючої концепції фармакорезистентності. А раннє хірургічне лікування позбавить пацієнта від епілепсії і дасть можливість нормального психічного розвитку, функціонування, знизить ризик раптової незрозумілої смерті або травми головного мозку. Нейрофізіологічний супровід хірургії епілепсії необхідний для точної діагностики довготривалих епілепсій та безпечної хірургії. Дякую за увагу. І якщо є запитання, зараз буду відповідати.